Сенат підтримав найбільшу податкову реформу у США за останні 30 років. Вона пройшла із перевагою у 3 голоси. Всі демократи висловилися проти. Сьогодні законопроект має ще раз розглянути Палата представників. Раніше її депутати вже схвалили документ. Реформа, ініційована президентом Дональдом Трампом, передбачає 14% зниження податків для великого бізнесу і зводить до мінімуму податок на прибутки, отримані за кордоном. Для фізичних осіб зменшиться податок на спадок і тимчасово знизиться податок на прибуток. Я дуже здивований, що демократи не підтримали законопроект, який знизить податки для середнього класу та зробить американський бізнес конкурентоздатним. І тепер, після голосування, я із задоволенням ще раз поставлю це питання демократам восени під час парламентських виборів. Єдині люди, які справді хочуть такого закону, це багатії. Саме вони, схоже, керують сьогодні республіканською партією і скеровують її просто на землю. Щойно закон запрацює, люди одразу зрозуміють, що не підтримують його. Цей закон дасть крихти середньому класу і стане чудовим подарунком до Різдва для корпорацій та заможніх інвесторів.